відкривається три нових виставки. У великій залі, де ми зараз з вами знаходимось, експонується спільна виставка митців «Медовий спас». У малій залі, ми теж з вами туди пройдемо, представлена фотовиставка фотографів з міста Горішні Плавні Наталі Тарасової, Михайла Стогнія та Роберта Гармитера. Епізоди «Шлях трьох». На виставці «Медовий спас» представлені близько 70 робіт 32 художників із міст Кременчука та Горішні Плавні. Виставка «Епізоди «Шлях трьох». Вони не мали жодного шансу зустрітись та познайомитись, якби доля не призвела до того, що місцем життя вони обрали місто Горішні Плавні. Якби кожен з них свого часу, а хто раніше, хто пізніше, не виявили свою зацікавленість до фотографії. Спочатку це був звичайний дитячий інтерес, за словами авторів. До нового, який з часом нікуди не дівся, а іноді слабшав, потім знову давав про себе знати, якби одного чудового дня в цьому прекрасному місті деяким фотосушкам або талановитим людям не прийшла в голову ідея, на цьому автори світлин і представлені на виставці і зустрілися. А це мало доленосний вплив на подальші події. Кожен з трьох фотографів вирішив брати участь у конкурсі. І в результаті всі автори отримали визнання і в подальшому неодноразово були лауреатами та переможцями. Участь у конкурсах, а також спілкування у фотоклубі, а він був створений на базі міської бібліотеки, призвели до того, що автори цих світлин отримали неабиякий поштовх у розвитку своєї творчості та навичок фотографування. Якщо раніше вони казали про себе «я цікавлюсь фотографією», то тепер гордо можуть казати «я фотограф». Вони різні, у них різний життєвий шлях та досвід, різні уподобання та характери, різні напрямки та пріоритети, як в житті, так і у фотографії. Але кожен з них може говорити, що фотомистецтво – це те, що вони люблять. Наша історія була намальована тут, так як ми представлені. На ваш розсуд представляємо свої роботи, які ми робили на протязі, я там 10 може років, може і більше, хлопці може трошки менше. Років з два. А Роберт? Ну теж. Не вважаю. Не вважаю. І вони можуть відображати наш погляд на світ. Те, як ми його бачимо, те, що ми про нього думаємо, як ми відносимося до таких понять, як краса, творчість, інші, так сказати, гарні слова. Ну, це краще побачити на власні очі, фотографії недалеко. Ми пройдемо. Так. І потім можете підходити, задавати питання. Там лежать маркери, якими можна написати якісь відгуки, щось, побажання, ну, що захочете. Пані Наталя вже сам сказала. Кажіть. Можливо, є ще доповідь. Що там, можна російську? Ваш доповідь, ваш прийде. Ну, це не вийде, просто українську вивчати. Всі сміються. Так, що мені додати? Не знаю, мне экспромт родился, знаете, вы вспомнили медовый месяц. У меня экспромт такой родился, я вспомнил вот такую историю про Винни-Пуха, который не хотел жениться, но фраза «медовый месяц» его очень привлекала. Вот, тоже так подумал, в самом деле мед сладкий, и он к себе всех тянет. Мне нравится, что у нас вот как бы совпадает, потому что я, в принципе, впервые на открытии художественной выставки все-таки удалось меня затащить. Вот. И для меня это новый опыт, мне это очень интересно, потому что видение у всех разное, и ну, для себя я тоже что-то такое вижу. Особенно люблю там, где я не вижу. Потому что как бы, сейчас объясню. Фотографии я ценю не четкость и не конкретность. Фотографии я ценю намеки, впечатления, подтексты.
какую-то историю, причем иногда я хочу, чтобы ее прочитали, иногда я хочу, чтобы ее не прочитали, чтобы ее создали сами зрители. Ну вот, и фотография, она, ну можно сказать, в чем-то моя жизнь, потому что когда я фотографирую, а фотографирую я всегда, всегда, вообще всегда, то я живу. И, в принципе, я не знаю. А потом я живу, когда... Ну, фотографии вот тоже интересный момент такой. Наверное, уже расскажу, чтобы уже потом ничего не рассказывать. Для меня фотография, она своего рода как родить ребенка. То есть я делаю фотографию, но я никогда стараюсь не выставлять ее сразу. То есть она у меня еще долгое время маринуется на рабочем столе, на компьютере. Я ее смотрю, я чувствую, что я не чувствую или не чувствую. Вот, я могу к ней вернуться через несколько месяцев, но вот своего рода я ее вынашиваю к ней подпись, вынашиваю к ней мысль и так далее. И если я хочу что-то к ней добавить, или ее даже ухудшить, я могу даже ее ухудшить для того, чтобы эта мысль как бы проявилась, то вот у меня вот так, да, а иногда я хочу ее там в чем-то, может быть, улучшить или с чем-то ее связать. Вообще сейчас меня потянуло на коллажирование и на диптихи такие, все такое. Еще никто не видел этого всего. Но вот художники, Заряна, да, по-моему? Вот, вот я слежу за ее работами. Вот, очень хочется такой фотографии сделать. Вот все. Дякуємо. Давайте підтримаємо. Тоді дозвольте нагородити. Дозвольте нагородити за високу професійну майстерність, також пропаганду українського мистецтва, патріотичну життєву позицію та з нагоди відкриття фотовиставки епізоди «Шлях трьох» Наталю Тарасову. Привітаємо оплесками! Звичайно, що Роберт Гармидер, прошу. Я ще скажу пару слів вдячності за те, що нас запросили. Це було трошки так хвилююче, несподівано. Ми відважились передати пану Володимиру Скляну подяку нашу за те, що це все стало можливим. Вам дякуємо за таку чудову виставку. Дуже приємно, що це з медовим спасом співпало. Смачно. Так смачно, так тепло. Дякую. Дякую.
Mm-hmm.